set in stone. And he learned his lessons long ago. So much had he seen of his life and his dreams that he knew. Smile as he goes home. He'd seen lines etch into his face. And his smile had earned its years of grace. Long gone were his friends, his foe met their ends, he knows. Smile as he goes home. No, and I wish I had known more. And I'll listen a little harder to this story. Вона гідно! Тюня, мушу поїхати зараз у Бенс, завести чоловікові одяг, гроші і так далі, його поклали в лікарню. Ну, будь ласка, півгодини, то багато не займе. Андрію, будь ласка. Ну, ми так хочемо, щоб ви з нами були. Як наша мама. Півгодинки, то більше не займе. Ну, добре. Навіть пів служби Божої вас тато. Добре, тільки на мене зачекайте. Добре. Добре. But he'd shine, shine on in spite. He said, for a gully is deep as a mountain is high, and you will find both beauty and shine. And I wish I had learned more. Listen a little harder to their stories, set scene in their hearts, light that they shine down. Die soon and all would be still. Did not know his purpose or if it had been fulfilled. Maybe we're all living on till we're dead. No meaning is given to the grass we are fed. Maybe the light that is shone to the world, like each of us have, like each animal beholds. His life was spent now, all lighting up the dark, like each of us can. We can all leave our mark. Don't pity the old, cause their stories are told in the sun.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, Христос воскрес. Дорогі безцінні наші випускники, звертаюся в першу чергу до вас, звертаюся до вас, батьки, до вас, вчителі, сьогодні вас свято, свято, то таке велике, велике, тому що ви переходите з одного життя, з життя з дитинства, переходите у юність. І, звичайно, ми сьогодні молилися, щоб Господь Бог дав вам сили і скріпив вас, тому що жили ви безтурботним життям, жили ви повністю під опікою своїх батьків, і, звичайно, зараз, ідучи в то доросле життя, пам'ятайте, що в ньому на вас чекають всякі небезпеки, всякі, дорогі мої, труднощі. Але пам'ятайте, що Христос сказав: «Не бійся, мале стадо, я переміг світ». Так само і ви, як і апостоли казали, є та 11-та заповідь: «Не бійся», це є основне. Так само і ви, не бійтеся жити. Ідіть твердо тою дорогою і старайтеся, дорогі мої, зберігати в собі завжди ті християнські чесноти. Господь Бог завжди вам допоможе в вашій молитві. Він не дасть вам надміру, не дасть вам, щоб ви зловживали тим багатством. Бо князь цього світу, він дає тим, хто віддає свою душу йому. Він віддає все, каже: «Я вам дам багатство, я вам дам владу, але єдине, що я вам не дам, це спокою». А людина, яка не має спокою в душі, вона ніколи не буде щасливою. А я бажаю вам, щоб ви були щасливими, тому що та людина, яка має в своєму серці любов, яка не зневіряється, яка падає і встає, тому що сила Христова його піднімає. Тому і вам бажаю, щоб Христос завжди вам допомагав у вашому житті, щоб то благословення, яке ви сьогодні отримаєте від нас, священників, щоб ви пронесли його через все своє життя, щоб та Матінка Божа, до якої ми сьогодні правили, заступниця роду людського, щоб вона була вашою матір'ю у ваших серцях, не тільки на словах, і щоб вона допомагала вам, щоб вона захищала вас тим своїм омофором. Ми сьогодні молилися у храмі святого архістратига Божого Михаїла. Він є чиноначальником тих небесних воїнств, і йому підпорядковані ті ангели-хоронителі. Тому нехай він дасть їм ту добру вказівку, щоб вони охороняли вас на тій дорозі життя. Ідіть у світ і пам'ятайте, що ви є членами Церкви Христової. В першу чергу будьте добрими людьми. Це є основне. Незалежно від того, що хтось вивчиться більше, хтось менше. Але сьогодні легко здобути освіту. Але саме основне, щоб потім примінити її в житті, щоб знайти то пристановище, це є найважливіше. І ці труднощі будуть в вашому житті найбільшими. І тому бажаю вам, щоб ви ніколи ні в чому не зневірялися. Пам'ятайте, що ви також є дітьми того українського народу. Ви сьогодні прийшли гарні, в тих вишиванках. Не встидайтеся, тому що ви гордіться цим народом. Народом мучеником, народом трудівником, народом, який розкиданий по всьому світу. За що його так люблять? За ті працьовиті руки. І тому не встидайтеся ніколи, що ви є українці. Нехай в ваших душах завжди лунає отой зов поколінь. Нехай передається через вас і вашим нащадкам ота прекрасна українська пісня, то прекрасне українське слово. Бажаю, щоб, дорогі мої, ви, ідучи в ту дорогу, пам'ятали, хто вас таких гарних виростив. Це ваші батьки. Пам'ятайте, що подякуйте їм за ті недоспані ночі, за ті тривоги, які вони заради вас перенесли. Вони, дорогі мої, цього варті. Ви колись доціните, як самі станете батьками. І так само подякую імені Господньому вчителям. Вчителям, які
кожну частинку свого серця, яку віддають тим кожним випускникам, кожного року. Тільки добре привикли, тільки вжилися особливо класні керівники. Тільки здається, ой, то з таким класом вже би це було, вже би і допрацював. Але як бачимо, що так воно влаштоване життя, що мусять бути ті життєві переміни, певні зміни. І тому, дорогі мої, бажаю вам в першу чергу, щоб ваша дорога життєва була встелена тими благословенними квітами Божої любові, щоб ви бачили в житті своєму перспективу, щоб за вашими і нашими молитвами Господь змінив певну політичну ситуацію і ситуацію економічну в нашій країні, щоб ви дійсно були потрібними і працювали на благо не наших сусідів, не десь там в Європі чи десь, але щоб ви працювали для блага власного народу. Тому, дорогі випускники, щастя вам, здоров'я, на многі і благі літа, Христос воскресе! Христос воскрес! Воістину воскрес! Я сьогодні також, шановні випускники, хочу привітати вас з тим днем, з тим святом, яке запам'ятається вам на все ваше життя. Ви розпочинаєте доросле життя. Ви входите в нього. Всі ви до цього часу йшли одним шляхом. Сім'я, потім школа. І ось закінчується той ваш спільний шлях, і далі дороги вашого життя будуть розходитися так, як це заведено в людей, як це відбувається повсякчасно. Кожен стає на свою дорогу життя. Вони будуть різні для вас. Я ж сьогодні хочу вам побажати, щоб ви залишалися на одній дорозі. Хочу побажати вам, щоб ви залишалися на дорозі, яка веде до Господа Бога. Хочу побажати, щоб та дорога вашого життя, яка буде різна для вас, нехай буде однаковою в тому плані, що духовна людина не може, духовний шлях людини не може відрізнятися один від одного. Є дорога до Господа Бога. Вона є одна. І бажаю вам, щоб на цій дорозі ви всі були разом, ви всі були єдині, так як сьогодні ви прийшли сюди, в цей храм. Хочу також побажати, щоб ця дорога була для вас легкою. Щоб Господь Бог, Божа Матір, святі ангели і всі святі допомагали вам на цій дорозі. Допомагали, тішали, давали ті дари небесні, допомагали і вашому тому земному життю. Але найперше, щоб ви відчували ту поміч вашому духовному життю. Тож, нехай всі ці побажання, всі ці молитви, всі ті прохання, які ми сьогодні піднесли до Господа Бога, будуть вислухані. Нехай Господь Бог і всі святі допомагають вам по всі дні вашого життя і зберігають вас на многоя і благоя. Господи,
Наказ про випуск учнів 11 класу зі школи читає заступник директора з навчально-виховної роботи Ольга Степанівна Возник. Наказ номер 105 від 31 травня 2013 року про випуск і вручення атестатів про повну середню освіту. Відповідно до статті 34 Закону України про загальну середню освіту і на підставі рішення педагогічної ради НВК від 31 травня 2013 року, протокол номер 8, наказую за високі досягнення у навчанні нагородити золотою медаллю і вручити атестати особливого зразка Бобик Ірині Орестівні. Петризі Вікторії Ігорівні. Друге. Вручити атестати про повну середню освіту випускникам 11 класу. Боровицькому Тарасові Петровичу. Ринович Юлії Олегівні. Клепаку Богданові Степановичу. Клепаку Володимирові Ігоровичу. Мавдрик Надії Ярославівні. Нас пече, їм треба материнські руки, їм
треба батьківське плече, їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Соловіна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Дорогі мої учні, я вітаю вас із закінченням школи і повноліттям. Як прекрасна весна, найпрекрасніша пора року, так у житті кожної людини найпрекрасніша пора – це юність і молодість. Молодь завжди була надією і опорою для старшого покоління. І ви будьте активними в громадському і суспільному житті. Ніколи не живіть за принципом «моя хата з краю», бо ви бачите, скільки в нашій державі зараз негараздів. У вашій силі усунути ці негаразди і побудувати Україну красиву, Україну, де панує закон і де люди живуть по совісті. І ви живіть за Божими законами. Пам'ятайте, що людина повинна дбати не тільки про чистоту своєї одежі, але й про чистоту своєї душі. Бо життя – це мить, а душа вічна. І ніколи не ладнайте свого благополуччя сльозами інших людей. Пам'ятайте, що як бухгалтер за кожну копієчку повинен відзвітувати, так і ми колись будемо звітувати за кожен наш вчинок і навіть слово. Так що живіть за Божими законами. І пам'ятайте, що Господь колись, рано чи пізно, не спитає нас, у якому будинку ми жили,
але Він спитає нас, скількох ми в ньому привітали. Він не спитає нас, що ми їли, тільки спитає, скількох ми нагодували. І не спитає нас, в чому ми ходили одягнені, тільки спитає того, скільки потребуючих ми зодягнули. Він також не спитає, на якій машині їздили, тільки спитає, скількох підвезли. Так що пам'ятайте про ті речі. От, і ще хочу вам сказати, щоб ви не гналися в житті за багатством, бо багатство – то є мана. Звичайно, я не закликаю жити в злиднях і нестачі. То так не повинно бути, то принижує людську гідність. Ну, буває, що таку коротеньку дуже розповім вам. Один крутий бізнесмен поїхав на річку ловити рибу. Риба йшла чудово, він не встигав витягати одну рибину за іншою. Але не давало йому спокою те, що чоловік неподалік лежав собі, біля нього вудка, там до берега прив'язаний старий човен. Не витримав, підійшов до того чоловіка і каже: «Слухай, чоловіче, така риба йде, чого ти лежиш?» А той каже: «Та я вже вранці наловив достатньо риби, нагодував сім'ю, сам наївся». Ти каже: «Ну, та все одно, то така риба йде, ну як можна лежати?» А ти каже: «Ну і що далі?» Ну, каже: «Ну, продаш рибу, купиш собі новий човен, ну і що далі? Ну, купиш ще один човен, можливо, ще один, наловиш більше риби, продаш, купиш віллу, ну і що далі?» Ну, каже: «Та ляже собі тоді і будеш спочивати». А той каже до нього: «Ну, зараз я по-твоєму що роблю?» Так що не прагніть багато в житті. Вдовольняйтеся тим, що дає вам Господь, і завжди живіть за таким принципом: я ще не маю того, а живіть за принципом: я вже маю те, чи те, чи те. І то посіє якийсь такий спокій в вашій душі, і ви по життю підете оптимістами. Ну і на завершення я традиційно бажаю вам гарних професій, відповідно до ваших талантів, до ваших нахилів. Ну і немаловажно те, щоб ви знайшли собі хороше місце роботи, щоб ви мали застосування своїм рукам, щоб та робота годувала вас і ваші сім'ї, і також, щоб ви мали моральне задоволення від тої роботи. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам дожити до глибокої старості, виховати діточок, дочекатися внуків. Ну, а собі я також бажаю. Я бажаю, щоб в майбутньому я чула про вас тільки хороші новини, щоб я могла з гордістю сказати: він був моїм учнем, чи вона була моєю ученицею. З Богом! Від будня до будня, від свята до свята, знання і серця ви нам дарували. Ви наші долі, ви наші злети, ви нас лише доброго вперто навчали. Любі ви наші, а чим же віддячимо? Тим, що ми є, і тим, що ми значимо, тим, що ми будемо, тим, що ми створимо, тим, що здобудемо, тим, що посіємо, нивою тою, яку ми розоримо, тим, що в житті ми своєму зуміємо. Любі наші вчителі, ми всіх вас пам'ятаємо і любимо. Ганно Андріївно, добра, класна мама, вам спасибі за палкий національний зміст, стиль, красу і лад у нашій мові. Є серед вас майстри пера і слова, що мило відмітають всю полову, і мову нашу чисту і дзвінку плекали, ніби квітку у вінку. Бажаємо знавцям Тарасового слова, щоб процвітала українська наша мова. Ольга Степанівна, все гаразд, усе нормально, навчальний рік скінчився. Читайки історії широкої ерудиції, що орієнтуються в глибині століть і в нашому сучасному мінливому житті. Денна Михайлівна і Наділя Леонідівна, і хоча ми не забули, коли мамай пішов на Русь, і не всі закони філософії ми знаємо, але вас любимо, ціною і пам'ятаємо. Їм від крейди не відтертися ніколи, теорему не так легко довести, бо ж не лише мудреці ходять до школи, але й тим, кому ще рости і рости. Тож бажаємо математикам
У класі хоч одного Піфагора віднайти, щоб було з ким на уроках спілкуватись і на конкурс математиків вести. Ганна Андріївна і Віра Григорівна, ви неперевершені вчителі англійської мови. Завдяки вам ми вивчили англійську, російську, українську і навіть тойштин. Сержик. Михайле Семеновичу, ви навчили нас розуміти світ і самих себе. Тепер ми знаємо, як з'явилась людина, чому ростуть дерева і навіть з якого боку знаходиться серце. Оксана Богданіна, далекоглядний вчитель інформатики. Ви чітко знаєте, що без комп'ютера нам як без води. Ні туди і ні сюди. Ви вчили нас працювати з інтернетом, а сайт «Однокласники» ми самі знайшли. Тарас Тарасович – незамінний організатор позакласної роботи. Спокійний, розсудливий, модний, мудрий і просто хороший друг. Марія Сафатіна – працелюбний вчитель трудового навчання. Ви навчили нас майстерно купати, загрівати і робити салати. Петре Івановичу, ви зробили з нас справжніх чоловіків, спритних і сміливих, готових захищати нашу батьківщину і свою родину. Спортивну маємо фігуру, бо дуже любили фізкультуру. Довелося нам 7 потів зганяти, щоб такими гарними нам стати. Ми досягли таких результатів, бо Руслан Володимирович вміє тренувати. Ми йшли до цього дня разом з вами, дорогі вчителі. Ви всі, і ті, хто кожного дня заходили до нас у клас, і ті, хто, з ким ми кожного дня зустрічались у школі, навчали нас бути справжніми людьми. Протягом 11 років викладали нам один єдиний предмет, який називався «Підготовка до самостійного життя». Вам, добрим і енергійним, суворим і розумним, щирим і вимогливий, низький уклін. Дорогі вчителі, ви оберігали наше дитинство. А як бути далі? Як хочеться взяти з собою на довгу дорогу життя ваші щирі погляди, ваші щирі побажання, вашу науку, вашу любов. Ці квіти, шановні, з повагою, з покаянням, з визнанням, прийміть від усіх учнів. Сьогодні наш випускний, останній день нашого учнівського життя. Знаєте, я весь день собі повторюю ці слова, але все ніяк не можу збагнути. Чому так швидко? Мені важко повірити, що на цьому святі я не глядачка, як завжди, а його учасниця. 11 років нашого навчання пролетіли аж надто швидко, погодьтесь. Це колись, в першому класі, вони здавалися нам вічністю, і ми хотіли якомога швидше закінчити цю школу. Але тепер, коли принаймні ця наша мрія вже здійснилася, мені сумно. Сумно насамперед через те, що закінчилась ціла епоха нашого життя і вже не повернути нашого дитинства. І ми завжди будемо сумувати за роками, проведеними у школі. У цей день, коли ми востаннє будемо у школі, я хочу побажати, подякувати, попросити пробачення. Перш за все, я дякую Богу за те, що я живу, і за те, що Він дав мені здоров'я ходити до школи. Бог дав мені чудових батьків, яким я завдячую майже всім. Любі мої мамо і тату, я ніколи не забуду, чим я вам зобов'язана. Хай вас Бог береже. І з наступним своїм дякую я хочу звернутися до вчителів. Вони щиро намагалися передати нам свої знання, а також виховати нас порядними людьми. Натож Ірина Іванівна, Ганна Андріївна,
Ольга Степанівна і Світлана Петрівна, які за 11 років нам стільки прочитали моралів заслужених, що з них можна укладати нове повчання дітям. Шановні вчителі, нам ніколи не забути, скільки сил і праці ви вклали у нас. І від імені всіх випускників я обіцяю, що ви будете пишатися нами, що ваші сили і важка вчительська праця не будуть марними. Також я хочу подякувати вам, мої однокласники, за вашу дружбу, за те, що ви допомагали мені, коли це було потрібно. Якщо я когось образила за 11 років, прошу мені пробачити. Ми розійдемося своїми дорогами. Я бажаю, щоб кожен з вас знайшов на цій дорозі своє щастя. Хай здійсняться ваші мрії, і Бог береже вас. Дякую. Дякую. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
There's a drum line in my heartbeat. I know exactly what it's from. They're turning off the street lamps. They say the day is almost done. There's a ringing in my ears now. I remember how it was. The feeling we had last night. And it won't stop now because everybody says, hey, no, we don't wanna see this day go. If I ever have my say so, we can make this go all night, night, night. If I ever said go home, everybody here would say, hell no. All we gotta do is just let go. We can make it through the night. Cause if the party is dead, we can bring it back to life. Yeah, we can make it through the night. If you listen to the words that I said. Cause if the party is dead, all we need is candlelight and a little bit of dynamite. Everybody will get out of our way. Got a song stuck in my head. I know exactly why it's there. There's a noise outside my bedroom, and I don't even care. If I ever said go home, everybody here would say hell no. All we gotta do is just let go. We can make it through the night. Все вам добре, дуже вам дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо. І вам дякую. За що вам? Я думаю, що ви мене любили. Дякую. Читай 5 годин поки. 7 годин. А з 7 годин, то я ще 2 рази, 3 рази буду. Подивлюся, стай біля мене. Теж, я бачу, залишилися тільки одні випускники, що гарно танцюють, так? Вчителі вже пішли спати. Батьки вже, напевно, теж десь там п'яні немає, так? Ні, розказуй, так. А, є один батько, файний, супер, батько один.
Напевно, що там вже нема бутилки нічого, ні? Що батько ще такого є, так? Шановні випускники, вас приїхали привітати. Багато привітань вже для вас було сьогодні. І зараз вас приїхали привітати театр-студія імені Михайла Поплавського, який співпрацює із Садибою Добрий Чин. Це вже наша традиція кожного разу. Вони приїжджають і зараз самі особі Михайла Михайловича, юний Урал України, приїхав вас привітати. Секс-символ України. Давайте оплесками зустрінемо пана Михайла! Трошки більше місця йому дайте. Юний Урал приїхав до вас. Шановні друзі, це єдиний Урал України, він трошки встидається, він такий симпатичний. Михайло Михайлович, сюди. Ми тут дивимося на світло. Стоїмо по центрі, вітаємо, куди ми прийшли, вітаємо випускників. Шановні випускники, мій театр вас вітає. З днем вашого випуску, щастя, здоров'я вам бажає. Всього вам хорошого. Потертое седло, и ветер холодит былую рану. Куда вас, сударь, к черту занесло? Неужто вам покой не по карману? Сливаем все разом. Порадуемся на своем веку. Красавицы и кубку счастливому клинку. Пока, пока, покачивая пепель на шляпах, в судьбе не раз шепнем на силу. Дякуємо, дякуємо. Так, облески ще раз для пана Михайла і прошу привітання. Це святковий день, я вітаю. По-русски, по-русски! По-русски, буде вам по-русски. З праздником вас, дорогі випускники, желаю вам много щастя, здоров'я і всього самого найлучшого. Ольга Степанівна померла, як ви почули. Ольга Степанівна, то хто? Здали нас, так? Ну що ж, прошу до фіри, до пана Ігора. Він сьогодні там. Так, залишаємося на гала-концерт. Буярський не п'є. Добре, що не п'є, вам більше буде, так? А ми зустрічаємо Примадонну російської естради Алла Борисовну, лавницькі друзі.
аплодисменти для вас. Дует Путковська і Борисівна, не можна? Дует буде потім, так. Якщо має ще там щось з бутилки, то дует буде. Я думаю, так, а зараз вітання для випускників. Я не могла з такої нагоди приїхати до вас і не привітати вас. Так, і Галкина забула. Говорила на українській мові. Дорогі випускники Успішкої школи 2013 року, станьте такими зірочками, як я. Алла Борисовна. Потім, я перепрошую, то тато на Галкіна підійде сьогодні? Ховається тато. Пан Ігор буде нині замість Галкіна. А ми, шановні друзі, вітаємо ще одного примадонного української естради. Також. Я думаю, ви пізнаєте, хто це. Давайте вам близько нас зустрінемо. Прошу мікрофон, вітаємо. Вітаю вас, випускники. Щастя, здоров'я, всього-всього найкраще, що ви бажаєте. Щоб ваші мрії збулися. Так, дякуємо ще раз оплески і просимо до фіри. Пан Ігор Тамадує, там є ще щось, стаканчко? Є, наливаємо. Наливаємо всім. А ми зустрічаємо для привітання золотий голос Росії. Шалені оплески мають бути. Зато на сцене я сгораю без остатка.
вами пересіли. Вот вся тайна і розгадка, вот вся тайна і розгадка. Натуральні води на всю страну, такой один. І молодой, і заводной, і знаменит, і холостой. Натуральні води на всю страну, такой один. І що цікавая звезда, ми будем вместе навсегда. Дякуємо, дякуємо ці оплески, шалені оплески для Миколен. Це з України, так буде? Так, Коля, Коля, дивимося на світло. Коля. Камада, приведи Колю. Коля, ми тут, світло тут. Потерявся. Коля, ми тут. Так, прошу, вітання, вітання. Привітання. Коля, ти Пасху, ти не Мойсеєв, говори туди. Ну, салют у мій лайк. Ну, не Коля. Коля. Отже, я бажаю всім, хто щось таке бажаю, і вам бажаю. Я є Коля, наче і Баску. Тому я вам бажаю. І Баску, так, прошу, прошу до ефіру. Так. Він ребінок на шиї. Так, поки вітають такого гарного Коля. У нас є ще один в резерві, теж золотий голос, такий ще один зірочка російської естради. Оплески, давайте зустрінемо. Я все горит зеленый, и никто не понял, что случилось им. Случилось им. Ну почему, почему, почему тот светофор зеленый? А потому, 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 что был он в жизнь влюбленный. В мелькане дней, скоростей, не огней, он сам собой включился. Чтобы в судьбе и в твоей, и в моей зеленый свет продрился. Все бегут, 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 на лунном свете. Все бегут, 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 да он горит. В той толпе, как все бежал я тоже, путь открыт, но я к тебе всегда спешу, всегда спешу. Я решал, боясь тебя не встретить, как хотел увидеть я твое лицо. Ну почему, почему, почему светофор зеленый? А потому, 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 что был он в жизнь влюбленный. Никогда не без скоростей и огней он сам собой включился. Чтобы себе не твоей, не моей зеленый свет пробился. Дякуємо, дякуємо. Я так розбігався, що забувся, де він є, так? Давай, оплески ще раз шалені. Вітаємо, вітаємо. Випускників, так, клав. Куди ти прийшов, знаєш? Ні. Подумай. Але так що? Так, вітаємо випускників. Ти прийшов на випускник до острова. Ти в острові? Не було би такі волосся, то парик, то я би привітав нормально. А так, щастя, здоров'я, кохання, всього найкращого. Класно здати вам зіновсім, щоб вам все було супер. Дякую, ми біжимо до фіри, біжимо на гала-концерт, залишаємося там. Там тобі тато налиє, якщо ще в флешці щось є. А до привітань приєднуються, шановні випускники, від українських олігархів. Дуже гарні хлопці. Ездила подруга з подругами в баню, я коплю друзі.
це ніби нафиг треба, а люди хай говорять. Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого з них полише, не заробляє карти. Ми веселі, хлопці олігархи, дівчат там нас моделі, машини і номарки. Дякуємо, дякуємо близьким українським олігархам. Куся, куди пішов? Світло тут, давай робочий мікрофон. Ну що я можу сказати? Та не кричи, так у нас мікрофон включений. Курак! Дякуємо, дякуємо. Знаєш, куди йдеш? Так. До фіри там тату налівак. І залишаємо це на концерт. А ми, друзі, зустрічаємо молодих виконавців, українських молодих виконавців. Оплески, оплески, друзі, шалені оплески. Костя Камінський, Потап, Тумба Лашинська. Ти красиво улыбалась, ходила і зимовала, кожний вечір тусувалась, ракуші в казино. Удалось пройти охрану, это вечір на конец. Я увидучу на тебе, чипа я ти чипа. Дає інтерв'ю. Настя, звичайно, так? Хочу побажати, щоб всі були стилітки, як я, щоб всі здали ЗНО, ну це зараз головне, поступити, ну і бути просто щасливими в подальному житті. Вітаю вас. Так, і подарунок пішов. Приєднуюся до всіх побажань, які тут вже звучали. Всього найкращого, випуск 2013 рулить у нас на районі. Дякуємо, оплески для вас. А ми йдемо до фіри. Фіра там. Є ще там щось стаканчик? Є. Так, ще хтось у нас залишився там? Хто у нас керує тою дефілядою? Ігор Михайлович. Якщо в стаканчику є, ще гості мають бути, правда? Давайте, друзі, зустрінемо старенького дідуся. Старенького дідуся, оплески, оплески, шалені. Дідзю приїхав. Сказав, коли сюда, на топлі ключі
Які прийшли до нас, вітаємо випускників. Дякую вам всім. Мікрофон включи, що дякую. Гори мікрофон, так. Так як Мейсона має бути, о. Що? О, так розумієте. Бач, я забув про Мейсона. Мейсон! Так. Ну дай побажати дітям здоров'я. І є чисто людський. Чисто людський. Я що вам бажаю? Щоб ви... були всі такі гладенькі, як мій Мейсон. Здоровенький, все такий. Який ти гарненький такий. Я дивлю на тебе тільки, Йорку. А знаєш, що вона у фляжці, ні? Ти похожий трошки, дивися. Гарний, гладенький, файний. Все, діточки, щастя, здоров'я вам. Чи? Йорко, не смійся. Як їх місяць? Там все в тата. Так. Ну, а що там наші діти? Діти лише... Мені здається, діти так може і до ранку говорити. Правда? Давайте оплески і стакан в студію. Йдемо до фіри. Ну все, щастя, здоров'я нашим дітям. І діти не спіться. Діти, що не спить, найсюди на кухню на шашлики занесе. Зразу, дивіться, там гарні дівчатка сидять, може щось наварять. Шановні друзі, це була мегазірка, ви знаєте, да, правда? І ще має бути зірочка на кожному святі, тож давайте оплесками зустрінемо зірочку нашу українську. Sieben, sieben, hallo, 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 sieben, s
Дякуємо, дякуємо. Оплески, друзі, для цієї чудової пари. Я не знаю, хто тобі ще працював. Чи Віра, чи мама? Мама. Так, мама говорить, вітаємо, мама. Дверху треба підняти, так. О, так, все, є, працює. Мама старенька не знає, де тут ремонт. Де піднімати не знає? Знає. Дорогі випускники. Вершами говорить. Дорогі наші діточки. Ой, поки се змучила на підтанцовці. Вітаємо вас з закінченням. Добре, нам вистачить, закінчили ти все. Та підкажи, старенька, не маю пам'яті. Ну, на мене мудріше, чи є. Так, мої діточки, щастя вам, здоров'я і такої файних діточок, як я маю. То і я. Таку звізду, щоб ви мали. І не одну, а кілька. Базон три. Ви за любе троїцю. Всього доброго вам, діти, я сі змучила. Я теж сі змучила. Добре, дякуємо. Ще раз оплески до вашого. We are young, we are strong, we're not looking. To the dark.
didn't overplay. And soon begins another. Here, the leaves applaud the teach me how to